Зимову пору турагенти називають одним із акційних сезонів для туристів. Саме в цей час бажаючі відпочити за кордоном ближче до літа можуть забронювати тур в омріяну країну та готель за зниженою ціною. Раннє бронювання – це бронювання турів за декілька місяців до початку сезону. Воно починається десь за 3-4 місяці, інколи і за 2 місяці. Бронюють Чорногорію, Туреччину, Албанію, Болгарію та Іспанію. Ну і в основному країни Європи. Ну, наприклад, якщо брати гарний готель, якісний готель, і він буде коштувати влітку 30-35 тисяч, то зараз його можна взяти і за 27, і за 22, десь плюс-мінус отак. Уже близько 4 років послуга користується популярністю у краян. Окрім привабливої ціни, зручність полягає і в поетапному розрахунку за тур. Існують певні альтернативи у випадку, якщо поїхати не вдасться. Турист може правильно розформувати свої кошти та забронювати тур з оплатою частинами. Тобто остання проплата повна має вже бути аж за 14 днів до виліту. Перший внесок – це 30%. Можливо робити перебронювання, тобто заміну туриста, що от ми не можемо полетіти, але наші там знайомі можуть, ми можемо ставити такий запит. Також тури можуть продаватися, тобто є відмовні тури, їх продаються, і вони ще також трошки за зниженою ціною. Та тут слід розуміти, що часткова оплата означає здебільшого наступні внески за актуальним курсом. Відповідно, остаточна вартість може дещо варіюватися. Краяни ж на питання, куди хочуть поїхати у теплу пору, найчастіше традиційно відповідають Туреччина і Єгипет. Також є охочі відвідати Італію. А от про послугу раннього бронювання відгукуються по-різному. В плані економії, мабуть, корисною, а в реаліях життя, то, мабуть, не корисною. Чотири місяці щось планувати. То зараз нереально. В сучасному світі так не сплануєш. Ну, більшість розуміє, що так, потрібно бронювати раніше, тоді може бути і дешевше, до речі, і це якби план життя. Якщо ти плануєш наперед, то воно все відбувається більш чіткіше і зрозуміліше для себе. Думаю, через тур оператора воно краще так, мені здається. Тож, якщо і зважитись купувати путівку на відпочинок заздалегідь, слід точно обрати дату й зважати на правила карантину в обраній країні, аби вашим планам ніщо не завадило.